Партнер інформаційного випуску – мережа стоматологічних кабінетів «Добрий лікар». Лікуємо якісно, дешево і без болю. Вітаю в ефірі «Подільська панорама». У студії працюють Анна Герман та Ольга Рибак. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Академмістечко – новий район на мапі Хмельницького, де мешкатимуть прикордонники. Про те, як в області навчатимуть боротися з контрабандою, у Хмельницькому відкрито 9-й у світі кінологічний навчальний центр. Украдене щастя за сценарієм Франка. Артисти облмуздрамтеатру пропонують театралам безкоштовно насолодитися українською класикою. 32 сім'ї прикордонників святкують новосілля. Їм урочисто вручили ключі від помешкань у новенькій дев'ятиповерхівці Хмельницького. Зводити цей будинок почали торік у квітні, а зараз триває будівництво ще кількох. Район, де мешкатимуть прикордонники, назвали Академмістечком. Подробиці далі у сюжеті. Ці прикордонники – перші мешканці району Академмістечко. Підполковник Олександр Андрушко 20 років чекав на квартиру. Тепер із сім'єю обдумують, як облаштувати житло. Квартири знімали одну, другу, третю. На кордоні дуже багато років служили, 11 років на кордоні. Зараз вже 20 років ми чекали квартири. Нарешті ми її дочекалися. З часом воно все склонується. Головне, що квартира є, вона подарована від Державної прикордонної служби України. Сім'ї подобається, дуже добре. 32 квартири у цьому будинку сьогодні офіційно отримали господарів. Серед щасливців – 12 учасників АТО, багатодітні сім'ї та ветерани служби. Востанні житлові квадрати в Національній академії Державної прикордонної служби розподіляли ще у 2004 році. Я сьогодні здав найважчий іспит. Ну, щастя, відповідно, що велике щастя, тому що діти будуть мати свої кімнати. І ми з дружиною. Подобається, все зроблено. Ми скоро переїдемо. Дев'ятиповерхівку почали будувати у квітні 2015-го. Трохи більше року знадобилося забудовникам, аби здати в експлуатацію першу чергу. Кажуть, для захисників кордону особливо старалися. Реально ми виложились на 100% для того, щоб швидко, качественно построїти дом і закінчити будівництво. Цьогоріч на будівництво житла для українських прикордонників в державному бюджеті заклали 60 мільйонів гривень. Тож до кінця року планують здати 5 житлових будинків. Ми цього року трішки менше здаємо житла, але ми більше зробили будівель. Наприклад, в Києві ми, я сподіваюся, до Дня Незалежності наступного здамо секцію практично в центрі міста, першу секцію із 376 квартир, такого не будувалося вже більше 20 років. Ми вперше за 9 років здали 2 будинки в Харкові, за 7 років в Одесі, за 6 років в Чопі. У Хмельницькій області на квартирному обліку зараз перебувають майже 300 родин прикордонників. Цьогоріч, якщо будівельники встигнуть, ще 41 сім'я отримає омріяне житло. Вікторія Паламар, Юрій Чорний для інформаційного випуску. У Хмельницькому відкрили перший в Україні і 9-й у світі регіональний кінологічний навчальний центр Всесвітньої митної організації. Створили його на базі Департаменту спеціалізованої підготовки та кінологічного забезпечення Державної фіскальної служби. Відтепер у Хмельницькому навчатимуть не лише українських митників, а й кінологічні команди країн Центральної Європи та Чорноморського басейну. Співпраця з Всесвітньою митною організацією дозволить Україні не лише перейняти передові методики кінології, а й поділитися власним досвідом. Чому та на чому навчатимуть азам митної справи у Хмельницькому, дізнавалася Надія Драганчук. Фокстер'єр на кличку Пістон на службі вже 4 роки. За цей час разом зі своїм товаришем, інспектором кінології Вінницької митниці, пройшли десятки вишколів. У тому числі і на базі тепер вже регіонального кінологічного навчального центру Всесвітньої митної організації, який сьогодні відкрили у Хмельницькому. Результат плідної роботи не забарився. Пес вже зарекомендував себе на митній службі. Незупинний боєць, зведена пружина, яка постійно на взводі. Гарно шукає, гарний пошуківець, нічого не боїться і взагалі гарний друг. По роботі я досягнув, в минулому році було виявлено наркотичний засіб
в транспортному засобі, в підлокотнику автомобіля. У кінологічному центрі навчаються працівники усіх українських митниць Державної фіскальної служби. Спочатку опановують теорію, а потім працюють уже з собаками. Для цього на території регіонального центру облаштували сучасний комплекс з автомобільним пунктом пропуску, залізничним пасажирським вагоном, вантажівкою та автоцистерною, а також є кінологічний тренувальний комплекс. А щоб собака відчула справжній запах грошей, наркотиків чи зброї, у навчанні використовують лише натуральні матеріали. По пошуку наркотичних засобів департамент отримав ліцензію від Державної служби по контролю за наркотиками. Ми використовуємо зброю, яка була вилучена посадовими особами митниць Державної фіскальної служби і передана нас в якості макетів. Валюта також передана нам була представниками місії Федеративної Республіки Німеччина, євро, долари нами були передані місії Сполучених Штатів Америки, які ми використовуємо в навчальному процесі. Відтепер, окрім українських кінологів, тут навчатимуться й іноземці. Йдеться про кінологічні команди країн Центральної Європи та Чорноморського басейну. Вийти на світову арену дозволив меморандум про взаєморозуміння між Всесвітньою митною організацією та Державною фіскальною службою України. Всесвітній митній організації більше ніж 150 членів. І от тут сьогодні присутні наші колеги із Польщі, із Молдови, із Азербайджану, із Грузії. Я думаю, це буквально тільки деякі з наших колег, з якими ми будемо вже в найближчий час обмінюватись досвідом, робити програми тренінгу для наших колег та відвідувати такі ж самі центри в інших країнах світу. На базі регіонального кінологічного центру готуватимуть команди для митниці, поліції, прикордонної та пенітенціарної служб. Уже найближчим часом тут організують семінар для службових собак та кінологів з виявлення контрабанди бурштину. Регіональний кінологічний навчальний центр Всесвітньої митної організації, що у Хмельницькому, став 9-м у світі. 4 таких уже працюють у Казахстані, Узбекистані, Азербайджані та Китаї. Ще 3 – в Європі. В Саудівській Аравії аналогічний центр наразі на етапі створення. Надія Драган Чук, Максим Захарченко для інформаційного випуску. В обласному центрі з'явиться 19 нових електрозаправок. Міська влада вже відвела місця під них, але поки що невідомо, де саме вони будуть розміщені. Зараз в обласному центрі працює 6 станцій для підзарядки електромобілів. Щоправда, клієнтів у них обмаль. Нині дорогами міста їздить лише 4 офіційно зареєстрованих електрокари. А ще в обласному центрі взялися за розбудову велоінфраструктури. Міська рада розгляне електронну петицію щодо створення велодоріжок. Така пропозиція з'явилась на сайті 31 травня. І за 2 місяці її підтримали 500 осіб. Цей вид транспорту стає на Хмельниччині дедалі популярнішим, а заодно і збільшується кількість крадіжок велосипедів. Особливість таких злочинів у тому, що їх важко розкрити, зізнаються і самі полісмени. Отож, як уберегти двоколісний транспорт від викрадення? Далі поради велолюбителів. Незалежно від погоди, Сергій Толстіхін щодня колесить велосипедом. Це і задоволення, і, зізнається, найкращий спосіб для пересування. Економічний, зручний. Може, не такий швидкий, але корисний для здоров'я. Щоправда, довелось за рік змінити 4 велосипеди. У мене особисто в 2015 році аж 4 велосипеди вкрали. Тому про методи запобігання крадіжки двоколісного розповідає з власного досвіду. Найкраще це запобігти крадіжкам можна за допомогою таких дій. По-перше, паркувати велосипед в місті треба до так званих правильних велопарковок, тобто за раму велосипеда, а не за колесо. Бо коли велосипед причіплений за колесо, тоді можна просто колесо тихенько зняти і велосипед забрати. Ну, колесо лишиться. Докупити колесо недорого, потім продати цілий велосипед. Досі велосипед шукає хмельничанин Віктор Парфенюк. Хоча, зізнається, відразу звернувся з відповідною заявою до поліції. В під'їзді постійно ставив велосипед. Сутра просипаюся, немає. Визвав міліцію, ну, поліцію. Визвав, акт написали, все. І до сьогоднішнього дня ніхто не помагає. Я маю, ну, так, великі трати. Такий велосипед стоїть. Тоді стоїв 3000, зараз він такий стоїть дорожче. Бо китайський тоді він стоїть, може, зараз 3000. А це фірмовий велосипед був. Ну. Ця справа була по гарячим слідам, і вони все ж таки її не відкрили. Ну, так. Це, ну, ночі вийшло, ночі вкрали. Ну, а цей сутра раненько, ну, це в 9-10. Вийшов би, ну, з під'їзду буквально
перед Велімою були? Наразі на лінію 102 з початку року звернулись близько сотні велосипедистів з заявами про те, що в них викрали їхні велосипеди. Тобто дана цифра є досить значною. На жаль, патрульна поліція працює тільки по гарячих слідах, тому нами було знайдено 3 велосипеди. Тобто по гарячим слідам затримано 3 злочинців, які викрали дані велосипеди. Анна Чесановська, Максим Захарченко і Юрій Чорний для інформаційного випуску. І до інших тем. 10 тисяч доларів, щоб зам'яти справу. Саме стільки адвокат вимагав у хмельничанки, аби згодом за допомогою цих коштів підкупити прокурора та суддю. Напередодні працівники СБУ та прокуратури затримали правозахисника на гарячому. Гроші, а це 250 000 гривень, вилучили. Йому вже повідомили про підозру у вчиненні корупційного злочину. Він підбурював місцеву жительку надати ці кошти для того, щоб передати працівникам прокуратури і суду за прийняття ними відповідного рішення у кримінальному провадженні щодо цієї громадянки про шахрайство. Для прийняття рішення з перекваліфікації злочину, вчиненого нею, з більш тяжкої частини статті на менш тяжку. На хабарі погоріли і 2 хмельницьких полісмени. За перекваліфікацію статті покарання на менш тяжку, вони зажадали від підозрюваного винагороду у сумі $300 США. І під час її одержання підприємливих майорів поліції затримали. Обвинувачених звільнено з роботи, їм інкримінується одержання неправомірної вигоди. Суд обрав обвинуваченим запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Старшому з них у сумі 65 тисяч гривень, молодшому – 55 тисяч гривень. Обидва сплатили вказані суми. З 1 вересня на Хмельниччині запрацюють 17 бюро правової допомоги. Новостворені структури замінили колишні районні управління юстиції і, за оцінками експертів, будуть працювати набагато якісніше. Працівники бюро – фахові юристи, надаватимуть всім краянам правову інформацію та консультації. Крім того, там можна буде скористатися і онлайн-сервісами Міністерства юстиції України. Бюро є структурними підрозділами місцевих центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Таких в нашій області з 1 липня минулого року діє 4 – у Хмельницькому, Шепетівці, Старокостянтинові та Кам'янці-Подільському. За період функціонування системи безоплатної правової допомоги до місцевих центрів звернулося майже 4 тисячі осіб. Найбільші питання хвилюють громадян у таких сферах, як соціальне забезпечення, житлове право, сімейне право, спадкове право, земельне, договірне, трудове, адміністративне та інші цивільне право. Тобто охоплені майже всі галузі права, в яких громадяни дійсно потребують правової допомоги. У бюро правової допомоги незахищеним категоріям осіб будуть допомагати і зі складанням документів у цивільних та адміністративних процесах, а також представлятимуть інтереси останніх в суді. Всі ці послуги для краян будуть безкоштовними. А у кримінальних справах безкоштовну вторинну правову допомогу від січня минулого року, коли в краї відкрили відповідний центр, вже отримали 5,5 тисяч жителів області. Це особи, щодо яких застосовано адміністративний арешт, особи, щодо яких застосовано адміністративне затримання, особи, які вважаються відповідно до норм Кримінального процесуального кодексу затриманими, особи, щодо яких застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, а також особи, захисник у справі, залучається слідчим, прокурором, слідчим суддею. Безоплатна правова допомога для даної категорії осіб визначається такими видами правових послуг, як здійснення захисту, здійснення представництва інтересів особи в судах, державних органах, органах місцевого самоврядування, а також складання документів процесуального характеру. Ви дивитесь Подільську панораму і далі у випуску про таке. Благородна справа, на яку спроможний кожен. 140 учнів краю отримали шкільне приладдя в рамках благодійної акції «Шкільний портфелик». Об'єднані мистецтвом, у Хмельницькому художньому музеї розгорнуто оригінальну експозицію полотен іранського майстра.
Пісні, народжені любов'ю, заспівають в обласній філармонії. У неділю відбудеться концерт за участю академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля». У Кам'янці-Подільському на один медичний заклад стало більше. У місті відкрили нову амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Вона розміщується у щойно збудованій багатоповерхівці на вулиці Саксаганського у мікрорайоні Смірнова. Приміщення для медичної установи виділив забудовник, а гроші для її облаштування надійшли з міського бюджету. Нова амбулаторія повинна якісно поліпшити медичне обслуговування у цьому районі міста, адже раніше мешканцям доводилось їхати в центральну поліклініку. Всього у Кам'янці-Подільському працює 13 амбулаторій загальної практики сімейної медицини. У Хмельницькому таких закладів 6, і окрім них у районах краю нині функціонує 190 установ сімейної медицини. У Хмельницькому обласному художньому музеї відкрилася оригінальна виставка живопису. Автор картин Сергій Гульшані представив подолянам експозицію «З любов'ю до людей». Його називають іранським художником з Хмельницького. Відомий за межами України Сергій Гульшані вже вдруге з персональною виставкою у Хмельницькому обласному художньому музеї. Я його дуже високо ціную, як не просто як художника, а як явище в нашому подільському мистецтві, наших подільських, як пишуть подільські художники, і як пише це, як він розкриває натуру, як він підходить до композиційних вирішень. Митець навчався в Ірані, але його вчителями були майстри Паризької школи. У його роботах переплітаються східний і західний стилі живопису. Це проявляється у колористиці та у фактурі полотен. У нас вчителя були все французи, французькі, вони кончали в Парижі. От у них манера залишилася, от це голубий тона, зелений тона, от фіолетовий тона, а нас мені зберігся. Французький стиль, вона більш така насичена. Це яркі цвіта, яркі манери, вони відкриті все, розумієш? А іскусство наше, це саме, восточне, вони трохи темні, вони як трохи старовато, розумієш? А французи це саме головне показували, імпресіоністи почали показати, як дана живопис дивитися. Мені вже сотні років, вона як будто сьогодні рисувала, от саме головне. За походженням азербайджанець Сергій Гульшані навчався в Ірані і майже 50 років жив і працював у Хмельницькому, тому добре знає і полюбляє подільські традиції. Тому що Україна, от це Хмельницький, я влюбився. Коли я приїхав сюди, жена відсюди з Проскурова. Найголовнішим у мистецтві художник вважає любов, яка окриляє творця. А вона таїться у самому житті. Експозиція Сергія Гульшані діятиме у Хмельницькому художньому музеї протягом 2 тижнів. Тетяна Ворожцова, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. Про тих, кому не байдуже, наш наступний сюжет. Дітей із понад півсотні родин краю, які опинилися у складних життєвих обставинах, забезпечили канцелярським приладдям меценати та жителі Хмельниччини. У рамках акції «Шкільний портфелик», ініційованої благодійним фондом «Карітас». Наскільки реальною є така допомога, дивіться просто зараз. Цьогоріч Марія Балик щоранку збиратиме в школу 5 учнів. Забезпечити їх необхідним приладдям – справа непроста. Тим паче, що й дошкільнято з сім'ї ще троє. Тому й сама по-дитячому щиро радіє подарункам. Дуже цікаво діткам, коли ото в них є нові портфели, коли є нові зошити, альбоми, олівчики. Дуже ото приємно, що є такі, є такі люди, які піклуються про діток з малозабезпечених сімей. Діти із задоволенням оглядають шкільний реманент. Які подарунки отримала? Книжечки, кольця і ще портфеліки буду давати. І що подарували, крім рюкзачка? Зошити і краски, і кольорову бумагу, ножнички, пластилін і сумочку.
Акція «Шкільний портфелик», ініційована благодійним фондом «Карітас», уже стала традиційною для Хмельниччини. Нині це одна із можливостей допомогти малозабезпеченим родинам якісно зібрати малечу до школи. Метою даної акції є забезпечення напередодні нового навчального року шкільним приладдям дітей шкільного віку та дошкільного для родин, які опинилися в складних життєвих обставинах, а також сімей вимушено переселених осіб. На сьогоднішньому святі присутні близько 140 діток з 55 родин, які перебувають в складних життєвих обставинах. До акції долучились всі, кому не байдуже майбутнє краю. Анна Часановська і Андрій Лазарук для інформаційного випуску. У неділю хмельничани та гості міста зможуть насолодитися украденим щастям у постановці обласного муздрамтеатру імені Старицького. Твір, в основі якого любовний трикутник, був написаний ще у 1893 році. Але й до сьогодні не втрачає актуальності та справедливо вважається класикою української драматургії. На сцені обласного муздрамтеатру виставу «Украдене щастя» покажуть вже в 99-те, до 160-річчя від дня народження Івана Франка. Участь у ній візьмуть провідні актори та танцювальний колектив. Вистава «Украдене щастя» Івана Франка – це взагалі досить, шикарний твір. Ми коли працювали, там відкриваються такі глибини. В українській класиці є два монстра, два шикарних метра – це Карпенко Карий і Франко. От в Карпенка Карого Івана Яковича Франка «Украдене щастя», в Карпенка Карого безталанна, можна перечисляти безліч, але справа в тому, що це якраз є ті речі, які, нас в Україні звикли трішечки їх спрощувати, а взагалі це речі, які десь рівня Шекспіра. Ні більше, ні менше. Навіть, можливо, Шекспір дечим поступається українській класиці. Отож, початок вистави о 18 годині 28 серпня у Хмельницькому обласному академічному музично-драматичному театрі імені Старицького. Вхід вільний. А в обласній філармонії у неділю заспівають пісні, народжені любов'ю. Концерт з такою назвою – це спільна робота Миколи Дорожка, автора пісень, та композитора Миколи Балеми. Творчий тандем обіцяє поціновувачам співу, що програма буде оригінальною. Кохання є різного характеру. Я люблю нашу Україну, я люблю батьків, які мене народили. І все те, що я писав, я коли прочитав Миколі Панасовичу, в нас разом виникла така думка, що і потрібно нам зробити такий концерт. Теми ніби не нові. Він по-своєму хоче сказати, а моє завдання – дати цим віршам крила. З'явилось 20 нових пісень, до того в нас ще було кілька творів. От, і виходить, що з цього ми вирішили зробити цей авторський цей концерт, присвячений Україні, пісні, народжені любов'ю. Концерт відбудеться 28 серпня, квитки можна придбати у касі філармонії. На цьому ми завершуємо подільську панораму, бажаємо вам гарних вихідних і тільки хороших новин. Послуги «Добрий лікар» надає як для дорослих, так і дітей. Але останнім особлива увага. Дитяча хірургія, пластинки, брекети. Тут надають усі види стоматологічних послуг. Лікарі зі стажем роботи не менше 5 років. Власна лабораторія, новітні інструменти та матеріали, найсучасніші методи стерилізації. І що важливо, за низькими цінами дешевше не знайдете. Наприклад, фотополімерна пломба буде коштувати до 200 гривень. «Добрий лікар» знаходиться за адресою Зарічанська, 9. У народі цей будинок називають міліцейським. Орієнтир – Набережний квартал. Тут завжди на вас чекають. Консультації лікаря безкоштовні.